Опиченцях ремонтують дитсадок, де мешкають переселенці. Що про умови кажуть люди? Від війни до мистецтва. У Тернополі на благодійній виставці продають розмальовані російські снаряди, на що збирають гроші. Допомагала упівцям і виховувала дітей в любові до України. Жительці Клебанівки виповнилось 100 років, що вважає секретом довголіття. У Копичанецькому дитячому садку «Барвінок» проживають близько 60 переселенців. Тетяна Гончаренко з Донеччини поселилася тут зі свахою та сватом. Двоспальні ліжка переселенці зробили, склавши докупи три дитячих, розповідає жінка. Ці розкладушки, ті, вони дуже жорсткі для нас. І там у мене, наприклад, Калинина не згинається, я не можу на неї сісти. Валерій Іванович у нас теж, він на палочці, йому дуже тяжко дуже. Так що ми цим задоволені. Душ вже в нас гаряча вода є. На кухні обід готує переселенка з Харківщини Марина Геворкян. Жінка каже, проживає тут з ріднею. Разом їх 9, серед них 5 дітей. Все необхідне в нас є. Ми користуємося душом, користуємося кухнею в будь-який час. Холодильниками, морозилкою користуємося, нам дозволяється. У мене тільки пенсія, чоловік із-за бойових дій. Роботи лишився, за зарплатню не платять, отримує тільки переселенські. Тому поки що тримаємося тут, а там далі як Бог дасть. У садку роблять ремонт, зокрема у душових кабінах. Також для закладу придбали бойлер, щоб у переселенців був доступ до гарячої води. Нове обладнання закупили і для кухні, розповідає волонтер Арсен Келічавий. Тобто ми заміняли витяжку, вона була стара, тут навіть залишилася трошки від старої. Це нова вже, вона набагато тихіше працює, набагато ефективніше витягує запах і він не поширюється в коридор. Також ми тут поставили нову електроплитку, нові столи, нові мийки. У дитсадку була одна пральна машина. Цього не вистачало переселенцям, розповідає волонтер. Закупили дві додаткових пральних машини, дві сушильних машини. Тому зараз люди в садочку, ті, що проживають тут, і навіть ті, які не проживають тут, можуть прийти і вибрати свій одяг і висушити. Ремонт роблять за гроші американської благодійної організації «КОР». Реалізує проєкт благодійний фонд «Посмішка.ua», який діє у Копиченцях, розповідає його програмна менеджерка Валентина Трюхан. За її словами, фонд виграв ще один грант. Другий наш грант направлений на те, щоб в цьому колективному центрі покращити систему опалення. Перший наш грант був 25 тисяч доларів, наступний зараз, який ми реалізуємо, 49 тисяч доларів. Восени планують відновити навчання для дітей у садку, розповідає голова громади Богдан Келічавий. За його словами, для переселенців шукатимуть інше житло. Мирослава Західна, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопільщина. О 14-й до кінотеатру приїжджають діти-актори. Тут презентуватимуть 14 серій короткометражних фільмів, у яких вони знімалися. Це, зокрема, діти переселенців. Вони виходять із лімузину та позують на червоній доріжці. Серед них Вероніка Невгадовська. Вона з сім'єю переїхала з Києва. У мене оси покусали, три оси вкусили. Там шалаш будували, там ходили вверх та вниз. Там дуже було жарко. Там кораблі рядом їздили. А ще ми знімали в кіно про пікову даму. Там спочатку кінцевку зняли, вийшло так. Шестирічна Софія Науменко родом із Запоріжжя. Каже, знімалась у підземеллях Тернопільського замку. Як було привидення, і ще там було дуже класно, дуже-дуже. Мені дуже сподобалось. Треба ось так. За нею червоною доріжкою йде 5-річний Марк Костюк. Він каже, грав хлопчика, який шукає батька. Там, де я шукаю собі тата, я не знаю, хто це такий мій тато. Короткометражні фільми, у яких зіграли діти, мають різні сюжети, розповідає програмна директорка Вікторія. Каже, серед них є містичні, пригодницькі та жартівливі. Вікторія теж переїхала з Херсону через повномасштабне вторгнення російських військ. Каже, головна мета зйомок – відволікти дітей від того, що їм довелось пережити. І допомогти дітям не тільки заринутись там гаджети свої в TikTok, в Instagram, а й допомогти їм знайти друзів, якщо це діти з іншого міста.
так як у нас знімались дітки із Харкова, з Херсона, з інших міст. Це головна наша була задача, щоб емоційно вони змогли насититись позитивом, насититись класними емоціями і відволіктись від того, що зараз відбувається в Україні. О 15-й розпочинається презентація фільмів. Це кадри зі стрічки «Підземелля». Ця серія відзнята у Тернопільському замку. Режисер Олександр Молодцов каже, знімали короткометражки за кошти батьків. Також долучилися Держкіно та спілка кінематографістів. Зараз такий час, коли хочеться дійсно дітям подарувати маленьке свято. Тому що зйомки для них – це така маленька перемога. Прем'єра – це свято. А коли постійно ми бачимо ці новини, батьки говорять, діти між собою говорять про це все, ну, хочеться бачити наших дітей щасливими. І сьогодні саме той час, коли я радію за малечу нашу, коли я їм подаю ручку, коли вони виходять з лімузину, тому що вони вперше сьогодні на лімузині, вони вперше сьогодні на червоній доріжці. Після перегляду фільмів двом дітям вручили нагороди. Одну із них отримав Марк Костюк, а іншу – Марія Захарченкова. Завтра, 16 серпня, розповіла програмна директорка Вікторія, почнуть знімати другий сезон. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Після богослужіння в церкві святого апостола Петра в Тернополі ансамбль «Ходаки» на подвір'ї храму виконує патріотичні пісні. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні! Послухати дітей прийшов житель Сєвєродонецька Володимир Богуш. Прийшов в церкву за початку, тут концерт. Враження непогані, дуже надіюся, що воно дійсно дійде до деяких людей, і ми все ж таки переможемо. Учасники колективу встановили дві скриньки. У них збирають гроші для українських бійців. Те, що діти приймають участь у зборі для коштів для ЗСУ, це дуже важливо для нашої країни. Я дуже тішуся тим, що є такі діти, які беруть за душу. Слухаєш вірші, плачеш, слухаєш пісні, теж плачеш і радієш, що в нас така нація. Концерт тривав півгодини. Останньою заспівали народну пісню «Їхав козак містом». Нас ніколи з цього коня не зняти, як наших захисників України. Готували програму більше 2 місяців, розповіла учасниця ансамблю Діана Рогач. Програму готували наші батьки. Репетирували ми в церкві Івана Богослова. Наша мета – зібрати якомога більше грошей для наших хлопців. Збирати гроші для військових запропонували батьки учасників ансамблю, розповів керівник колективу Михайло Полюга. На півгодини ми зробили таку програму, і зараз ми їздимо по духовних місцях, різних мистецьких, культурних місцях, кроме цього, де є можливість, там ми беремо участь для того, щоб ми зібрали кошти. Ці кошти ми потім будемо закуплювати на них ті бронежилети, там ще якісь інші речі, і будемо передавати нашим героям. Дітки пісні, гей, соколи, вони більшості вже популяризацію надали, ой, Лузі, Червона калина. Але є такі пісні, що я їх ще вичерпував бабусів, яким вже 100 років. Понад 100 років цим пісням, це ж були теж війни до того, так? І вони десь теж складали, і вони мені ці пісні передали. І я зараз передаю нашому колективу на всю Україну. Також колектив «Ходаки» виступив в одному із торгово-розважальних центрів міста. За словами Михайла Полюги, їм вдалося зібрати більше 16 тисяч гривень. Це четвертий їхній виступ від початку серпня, під час якого збирають гроші для бійців. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цей російський снаряд приблизно тиждень тому випустили по Харкову. Його до Тернопільського обласного краєзнавчого музею привезли волонтери, каже організаторка виставки «Від війни до мистецтва» Олена Вовк. Це уламок ракети С-300, яка трішки більше тижня прилетіла в Харків. Хлопці з територіальної оборони 227-го батальйону її достали і передали мені для того, щоб ми могли показати
людям, що летить по цим містам: Харків, Дніпро, Миколаїв. Тобто кожного дня, коли ми чуємо, ці ракети летять з території Росії в наші рідні міста. Також тут розмальовані уламки снарядів та гільзи, шоломи і коробки з-під зброї. Представлене на цій виставці можна купити, каже Олена. Так хочуть зібрати кошти для сім'ї загиблого військового з Тернопільщини Назара Мілік-Гулиєва. Його дружина Галина Шупер каже, їй з трьома дітьми потрібна квартира. 15 тисяч доларів на неї уже зібрали, потрібно ще 5. На жаль, у нас така ситуація склалася, що в мене є троє дітей, і ми не маємо власного житла. І потреба така, що нас власник хоче виселити. Цей захід ми створили відповідно виставку і представили роботи для того, щоб їх можна було продати, для того, щоб зібрати кошти для нашої родини. Тому що, на жаль, я волонтер з 14-го року, чоловік на війні з 14-го року. Таких великих ресурсів у нас немає. Її чоловік писав вірші, каже Галина. Його збірки теж можна придбати. Одну таку книгу купила директорка обласної бібліотеки для молоді Леся Гук. Для бібліотеки, для читачів нашої бібліотеки, щоб вона була у фондах бібліотеки. Книга цього автора невідома для нас, цей автор, але сьогодні я почула на цій виставці про нього, його історію. Мене дуже зворушила ця історія. І ми ось з дружиною воїна, який загинув, ми домовилися, що в нашій бібліотеці буде презентація цієї книжки обов'язково, щоб ми розповіли для нашої молоді про цього нашого героя. Також книгу придбав собі і волонтер, який знав Назара Мілік-Гулиєва, Сергій Ліщишин. Придбав дві футболочки і вірші, збірник віршів Назара. Взяв для дочки і для зятя. Ветеранка російсько-української війни з Дніпропетровщини Людмила Калініна каже, прийшла на виставку, бо серед експонатів є шолом бійчині Яни Червоної, яку жінка знала особисто. Ця людина була так щирий патріот, який, напевно, любив батьківщину понад усе, от кажуть, так? І вона жила країною, вона жила перемогою, вона жила нашим батальйоном, на жаль, вона загинула у 19-му році. Для мене було важливо прийти і підтримати як і Олену, пам'яті, наверное, за Яну, за тих, хто наразі захищає нас. Триватиме ця виставка до кінця серпня. Ціна експонатів від 500 гривень, розповіла Олена Вовк. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. Марія Флейтута з Клебанівки під Волочиської громади відзначає своє сторіччя. Зараз жінка живе з онуком у Тернополі. Ярослав Антонюк каже, бабуся розповідала, що в молодості, коли вона жила на Львівщині, то багато допомагала упівцям. За це її арештували поляки. Вона казала, що дуже били їх там в підвалі. Поляк, що вони колись йому допомогли, і він там був серед тих, що заарештували, то була Західна Україна під Польщею, і то арештували поляки, то не москалі, то поляки тоді арештували. І там був знайомий поляк, і вони колись допомогли щось, бо вони там мали господарку, мали там багато всього. І він підійшов до них і сказав, відпустіть її, вона там нічому не винна, і дякуючи йому її випустили, так казала, хто значить би вийшла. Сама ювілярка каже, допомагала повстанцям, бо все життя хотіла, аби Україна була незалежною. Що робили для тих, що воювали, для них ходили, що збирали, що рихтували, що і пекли, і засушували. От що така робота в селі, що робили. Щоб була Україна, України не було такої ще, а то що робили, допомагали. Щоб Україна стала на ноги, щоб була Україна. Так Марія і виховала свого внука. Чоловік брав участь у подіях на Майдані та пішов на війну добровольцем. Вона виховувала завжди в такому українському патріотичному дусі. В тому є просто наслідки, тому що почався Майдан, і Майдан прийшов, і в АТО був, і поранення отримав. Радянська влада виселила Марію Флейтуту з батьками на Тернопільщину примусово, а її брата – до Сибіру. Тоді жінці було 24 роки. Українців вивозили. Були поляки, поляків забирали там туди до пущі, а українців вивозили сюди. Ми нічого не знали, що будуть визвозили. Але вночі прийшла жінка під вікно,
І каже, ви ще спите, а вже пів села вивезли. Ой, Боже мій милий, яке в нас було обістя, і все. А перевезли сюди, дали нам повалену хату. Стареньку повалену хату дали. У тій хаті жінка і прожила більшість свого життя. Працювала у колгоспі і доглядала за родиною. Каже, секрет її довголіття – важка праця. Я тяжко робила, треба було того. Ну і так якось Бог дав, і дожила тільки. Зараз за бабусею доглядають рідні. Кажуть, найбільше вона любить солодощі. У неї завжди мають бути цукерки, печиво, якісь вафельки в тарілці. То вона, а особливо цукор. Вона цукор, це тако, якби її лишив баночку цукру, вона б його до вечора з'їла весь. Ложкою. Ложкою. У свій столітній ювілей Марія Флейтута заповідає молоді боротися за свою державу. Молодим людям пожадати добра і добре, щоб була Україна. І на таке нема, як своя держава. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На стадіоні у селищі Велика Березовиця відбувається турнір з міні-футболу. Два матчі одночасно. Згідно з регламентом змагань, команди грають два тайми по 7 хвилин. На одному з майданчиків перший матч грають команди «Кемпінг» і «Посьолок». Гра завершилася з рахунком 1-0 на користь команди «Кемпінг». Єдиний гол у матчі забив Остап Кокайло. Гра була, час кажучи, дуже інтересна, насичена. Ну, та якби була гра дуже легка, ми б забили більше одного гола. Ну, коли забив гол, то, звісно, ну, дебют за команду «Кемпінг» вдався. Забив перший гол. Ну, емоції переповнюють. Гравець команди «Посьолок» Артем Камуля каже, до турніру готувалися впродовж місяця. Ну, ми хотіли от виграти, ми старались максимально, але от просто не вийшло. Але наступну гру, думаю, виграємо. Але тут головна мета наша – побігати собі для задоволення і головне зібрати кошти на ЗСУ. З рахунком 5-2 завершився ще один матч турніру. Це гра двох тернопільських команд – «Волонтери» і «Беркут». Перемогли «Волонтери». Мали не пропускати, але так вийшло, що хтось відкинувся, хтось там забув вернутися. По грі задоволений. Ну, кажу, є деякі нюанси, що треба буде поговорити. І, ну, цілком задоволений. Команда «Беркут» готувалася до змагань, граючи футбол у дворі, розповів гравець Ростислав Новосад. Вдалося забити декілька моментів. На жаль, не вдалося виграти, але все ще попереду. Під час турніру вдалося зібрати понад 20 тисяч гривень, розповів організатор змагань Максим Королішин. Проводиться турнір для двох хлопців. Це для Ілі Мельничука і для Максима Загурського. Це наші односельці, які зараз на передові. Поділити ці гроші на двох і хоч трошки передати для них на машини. Вони хочуть машини, їм не вистачає лише на запчастини гроші. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.